Отримання автокефалії Українською православною церквою на фінішній прямій. Про це заявив Петро Порошенко під час зустрічі з екзархами Вселенського патріархату. Священнослужителі напередодні прибули до України працювати над наданням Українській церкві статусу єдиної помісної. Ми приїхали сюди не для того, щоб розділити українське православ'я, а наоборот, зробити ще більше кроків для того, щоб принести та всім бажане єднання для Української православної церкви. Ми готові для чіткої співпраці із Українською православною церквою Київського патріархату. Звісно, готові для діалогу і доброї співпраці з Українською православною церквою в лоні Російської православної церкви. Церква відділена від держави, має бути. І особливо від держави іноземної. І на сьогоднішній день це є просто вплив іноземної держави, ще більше переконує нас в правильності наших дій. Тому я щиро бажаю успіху ваше високопреосвященство, вашої місії. Нагадаю, дізнавшись про призначення Вселенським патріархом екзархів в Україні, Москва не стямилася від люті. У РПЦ заявили, тепер їхні стосунки з Константинополем зайшли в глухий кут. Патріарх Кирило навіть припинив згадувати патріарха Варфоломія в молитвах під час богослужінь. Натомість у Вселенському патріархаті і з відповіддю не забарились. І нагадали росіянам про фактичну відсутність Томасу про автокефалію в самої Російської православної церкви.